Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про підтримку релокованих підприємств у Дніпрі. В гостях нашої студії – Валентин Горбатюк, директор товариства «Ізолон», яке релокувалося із міста Харків. Ірина Журавльова, начальниця управління регуляторної політики та розвитку підприємництва Департаменту правового забезпечення Дніпровської міськради. Та Ганна Горбачова, власниця магазину пекарні з міста Торецьк. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Ганно, почнемо з вас. Вам слово. Розкажіть, будь ласка, коли, саме в який момент ви вирішили релокуватись, виїжджати із Торецьку? Рішення було прийнято навесні. Я вже не пам'ятаю, наскільки точно квітень або березень. У 24-му році, так? 23-му. 22-му році. Да, після 24-го було понятно, що це все дуже серйозно, і Торецьк – це прифронтове місто. Тому да, ми шукали можливість, куди виїхати. Була дуже рада, коли почула про програму державну підтримки бізнесу по релокації. Почала звертатися. Однак Дніпропетровська область зразу не були включені в перелік областей, куди релокували бізнес. І тому ми виїжджали сюди самі. Це було під обстрілами? Що тоді було в місті? Торецьк всі 8 років вже у війні. Тобто сказати, що там одразу почались обстріли – ні. Десь у березні, коли вже обстрілювали Краматорськ, ракети полетіли, тоді вже стало дуже-дуже страшно. І я почала шукати спочатку житло для дітей середніх, а потім вже для себе. Це, мабуть, був травень вже, не пам'ятаю точно. Ви мали пекарню, так? Пекарня-магазин? Так, да, там був великий магазин, пекарня, ми пекли хліб, але ж все це неможливлювалось тим, що з початку березня у Торецьку була вже відсутнє водопостачання, а згодом і газопостачання, а потім ще й електропостачання. Тобто пекти хліб там вже не було можливості. І ми вивезли обладнання до Дніпра, нічого не відкривали відразу, тобто знайшли приміщення, орендували, поставили туди своє обладнання і продовжили їздити до Торецька, бо магазин працював, люди не виїжджали. Якось вони надіялися, що ось-ось і все закінчиться. Надія помирає останньою, як завжди. Так, так. Тому ми продовжали туди завозити товари, щоб люди почувалися. Але це небезпечно, так було? Це було небезпечно, мабуть, вже іюнь. Липень. З липня. Це було реально небезпечно. Я пам'ятаю, коли виїжджала, я їздила з подругою. І на блокпості машину щось так качнуло. Вона каже, ти на щось наїхала. Коли я дивлюсь на блокпосту хлопців з такими глазами і махають, быстрее приїжджайте. Тобто це була міна? Взривна хвиля. Ну, похміло. Да. І потім вже ми знайшли приміщення у Дніпрі. Це на Гагаріна 40Ж. Домовились з власниками, почали робити там ремонт. Ну, вже були плани, що треба сюди перевозити остаток обладнання і людей. Ну, люди тримались аж до січня цього року. Багато людей у вас працювало? Там 8 у Турецьку. Трималися, сподівалися, що все завершиться. Да. Так. Да, і коли вже просто один день кажуть, так, все, я закриваю. Хто хоче до родин, хто хоче зі мною у Дніпро. Ну, це було прийняте рішення, тобто, і доволі удачно, тому що в січні 24-го ми вивезли обладнання, і буквально через день чи два
зруйновано приміщення градами. Ви як відчували, так? Як Бог мені відвів. Мені просто повезло, так. Так. І вже ось працюємо тут, у Дніпрі. Дівчата, котрі зі мною виїхали, це дві родини. Одна сьогодні поїхала в Торецьк навіщати рідних. Ну, я сподіваюся, що ми відкриємо ще один магазин тут. Тобто зараз це таке ще на початку. Гагаріна 40 працює, а мабуть буде що ще. Бажаємо успіхів. Ви молодець, що ви вивезли не тільки обладнання, так, ви попіклувались про людей, не залишили їх там і показали їм, що можна рухатись далі, не зупинятись так. І не чекати. Так. Дякуємо вам. Пане Валентине, розкажіть про свій досвід, будь ласка, як підприємство ТОВ «Ізолон» виїжджало з міста Харкова, коли саме це було, чи складно це було? Це було складно, рішення прийняло керівництво компанії, можна сказати, від початку повномасштабного вторгнення. Шукали можливі варіанти, знайшли варіант на будівельників 34, як тільки могли вивозили обладнання, сировину та продукцію свою. Також декілька співробітників приїхало з міста Харків до Дніпра. Потім познайомилися з Олею з міської ради. Вони нам дуже допомогли з перевезенням сировини, також часткового обладнання та продукції. Наразі працюємо в місті Дніпро. Та... Чим займається ваше товариство? Наше товариство, воно виготовлює матеріали, тобто продукцію із спінного поліетилену. Це кремати, сидіння, коврики для йоги, спорту і так далі. Ми знаємо, що ви також залучаєтесь підтримкою, ви допомагаєте Збройним силам України. Розкажіть про це. Так, ми тісно співпрацюємо з Міністерством Збройних сил України, також допомагаємо волонтерам, благодійним фондам та прикордонникам. Як саме? Продукцію. Виготовляємо продукцію по запиту. З якими складнощами тут стикнулись на місці? З чим першочергове поставило? Яке у вас завдання? Першочергове це було пошук приміщення, де можна було всю продукцію розмістити, та також перевезення. Це основні моменти, з якими стикнулися. Так, дякую. Пані Ірино, тож вам слово, чим ви могли першочергово підтримати так наших релокованих підприємців, бізнесменів, з чим і з якими запитами вони до вас звертались? Так, ми почали цю роботу вести за дорученням міського голови, бо саме майже там місяць по тому, як почалось повномасштабне вторгнення, з квітня почала працювати саме оця державна програма релокації. До Дніпра почали їхати підприємства з небезпечних районів. І влада зрозуміла, що бізнесу треба допомогти на місці, бо це дуже важливо їм зробити комфортні умови. Бо і час складний, так, а переїзд – це ще складніше. А виробничому бізнесу – це… Надто складно. Да, набагато складніше. Тому і заступник міського голови Володимир Міллер, він і наш керівник Артем Павлов, ми спілкувалися з кожним підприємцем, от і Валентин був, і Ганна, ми спілкувалися з ними, з кожним окремо, знаходили їх контакти і починали таку людську розмову, що у вас за проблеми, кажіть. Чим зможемо, будемо допомагати кожному в окремому випадку. Валентину, я знаю, що ми завдяки керівництву, вони нам допомогли організувати вивезення там, да? Був транспорт і вивозили обладнання. Обладнання, сировину, продукцію. Так, так. Да. Бо коли показували, поспішали, бо коли показували фото того, що знищувалось, це страшно представити, наскільки у людей боліла душа, і вони переживали і за майно, бо це все напрацьовано руками людськими, і за людей, які там працювали. Ганні теж допомагали, я знаю, що так, допомагали і в пошуку приміщення, і консультативно, що можливо зробити, щоб людина себе почувала, як у себе вдома. Якийсь обмін досвідом, так, між місцевими. Велике питання були, да? От ми вдячні
нашим підприємцям, що вони не покинули своїх працівників, що вони брали їх з собою, з їх родинами, але ці люди мали десь жити. Тому міська влада максимально задовольняла потреби щодо розміщення працівників підприємств у гуртожитках, щоб їм там було зручно, комфортно, вирішували там питання із кроватями, із матрасами, із там якимось обладнанням, щоб тільки люди не були там небаж. Їм же треба ж десь і відпочивати, не тільки ж працювати. І так поступово ми, коли вже вони трошки так устаткувалися на новому місці, ми почали їх запрошувати до заходів міської ради, бо життя триває, вони всі бачимо, вони всі хочуть розвиватися, вони всі в пошуку якоїсь корисної інформації, так? Там почались грантові програми підтримки державні, там міжнародні гранти почали активніше працювати на території держави. І наші підприємці, вони такі, ми вже їх нашими вважаємо, вони такі активні. От проходив фестиваль релокованого бізнесу, Ганна скаже, да? Дуже багато знайомств наладили, да? Ганна приймала участь. Пані Ганна, розкажіть, будь ласка. Це було справжнє свято, мені дуже подобалось. В мене тепер є мрія, я хочу більше знати про Дніпро, тому що там ім'я не запам'ятала, але з такою любов'ю про історію Дніпра розповіли. Ну, ось, вообще, красавчик. Да, я там знайомилась, зараз наблюдаю за цими людьми в Інстаграмі, на Фейсбуці. Це корисні дуже знайомства. Ну, саме головне, я би не знайшла ні цю подію, ну, тому що я цього, мабуть, не шукала. Але в мене є такий ангел-охоронець, Оля, вона працює в адміністрації, і Ірина. Тому вони завжди зателефонують, давайте це, а може що щось, може тут допомогти. Ну, тобто, коли я приїхала, я вже Олі казала, коли я приїхала до Дніпра, перше, що я почула в міської адміністрації, українці, ми вам раді. Це дуже важливо, оце дуже важливо. І ось, як каже, пані Ірина, ти почуваєшся себе, ну, як вдома. Дякую. Дніпро радо вас зустріло. Це дуже зворушливо. Дякую. Бо дійсно, коли ми чули її кожного окрему історію, вони підкріплювали і фотографіями, і це все, це ж трохи зараз час минув, да? А воно тоді все настільки боліло. Кожна їх історія, це он досі йдуть мурашки, бо ти зрозумів, який люди, да, зробили великий такий шаг, це треба силу волі мати, так? Це дуже сміливі поступки в моєму, і всі це розуміють. Це ж не просто там перевізли, а це там обстріли, там руйнування. Тому ці люди заслуговують особливої підтримки, заботи міської влади. І ми що можемо, намагаємося їх не залишати на самоті, тому ми завжди з ними на зв'язку і приїздимо для них уже у Догани, приїздимо як у свою улюблену пекарню, їдемо через все місто, щоб купувати смаколики. Супер. Пане Валентине, як у вас плани на майбутнє? Ви залучаєтесь, можливо, ще якоюсь іноземною підтримкою? Чи які взагалі плани з підприємством? Наразі це підтримка Збройних сил, а надалі будемо розвиватись в будь-якому випадку. Якщо перемога буде, вона буде, але от найближчим часом, якщо вона буде, ви поїдете назад? Підприємство поїде назад? Ні, чи залишиться у Дніпрі? У Дніпрі є філіал, він залишиться, тому працюємо. Пані Ганно, ваші плани також цікаво дізнатись. Я обов'язково з'їжджу в Горлівку, але в Дніпрі пекарня буде працювати. Тобто тут частинка вашої душі все одно залишиться, так. Але дім ваш там. Так. Так. Пані Ірино, і цікаво дізнатися, як взагалі підприємці, які, може, збираються лише релокуватись у Дніпро, де вони можуть дізнатися про цю підтримку, як саме вона виглядає? Це якась програма ж, певно, прописана? Так, ми нещодавно завдяки підтримки, знов-таки повторюсь, і міського голови, і наших депутатів, ми до цього йшли поступово, і якби не повномасштабне вторгнення, можливо, ми б і раніше її прийняли, але наразі програма комплексна підтримки малого і середнього
середнього бізнесу, вона от якраз таки зорієнтована не тільки на місцевий бізнес, а й на релокований. Ця інформація є і на офіційній сторінці міської ради про цю програму. У нас створена група особлива така «Релокований бізнес». Все, що є нового, які тільки там проєкти або щось там для них цікаве, ми обов'язково їм цю інформацію направляємо і тримаємо з ними зв'язок. І ще хотілося б відмітити, що оці напрацювання, що ми найближчим часом будемо реалізовувати, це також була пропозиція бізнесу. Вони нам казали, чого їм не стачає. Не стачає коштів для придбання сировини, так? Не стачає, можливо, якихось кваліфікованих працівників, не стачає інформаційних знань чи там, якихось там проєктів, куди б вони могли подати свої документи для того, щоб розвиватися надалі. Тому запрошуємо не тільки релокований бізнес, а й бізнес Дніпра. Вони всі давно знають, що такі програми у місті були. Але хочу зауважити, бізнес, який релокувався, це прекрасно, але і повертається наш бізнес. І це теж також радує, бо нещодавно у Центр розвитку та інновацій на порталі «Дія» проводили опитування, ми якраз усі разом з колегами ознайомилися, то наразі більший процент не релокованого вже бізнесу, а бізнесу, який повертається. І їм також потрібно допомагати відновлюватися. Тому у нас дружня команда, ми всі працюємо разом, і оце саме спілкування на якихось заходах чи шляхом, там, що ми їм там просто зателефонували, ми ж їм допомагаємо ще знайти одне одного. Це теж багато, так? Звісно. Люди, які тут жили, в них вже напрацьовані коопераційні зв'язки. А нашим підприємцям, що приїхали до нас звідкілясь, їм треба трошки в цьому допомогти. Але вони настільки добрі і відкриті люди, що працювати з ними – це одне задоволення. Ми знаємо також, що ви відстежуєте так, долю релокованих підприємств та те, чим вони зараз займаються, які здобутки їхні далі. Чи багато у вас таких підопічних? Із всього виробничого, ми зараз говоримо з вами про виробничий бізнес, це десь близько 60 підприємств виробничої сфери діяльності. Це і малий, і середній бізнес. Підприємств 15-16 почали працювати, і, мабуть, процентів 30 з них, вони вже вийшли на ті обсяги, що з маленького циклу виробничого вони перейшли до повного виробництва готової продукції. Так, це дуже приємно, і люди задоволені. Ми, коли з ними спілкуємося, вони з гордістю кажуть, ми вже все перевезли, і тепер у нас вже зовсім повністю, як свій міні-завод, який ми залишили за певних обставин. З яких це міст здебільшого? Краматорськ, Лисичанськ, Маріуполь, Горлівка, Торецьк, Харків. Десь отакі Донецька, Харківська область приїздили підприємці. І це галузі найрізноманітніші. Від машинобудування, гірничо-шахтного виробництва обладнання, це дуже серйозні, велике, да, металообробка, так, ну, вони вибрали зрозуміло, що і близькість до їх територіальна, і все ж таки Дніпро – це центр машинобудування, металургії, це ж нікуди ж воно не дівається. І це і підприємства легкої промисловості, харчової, тому у нас жвавий, такий активне місто. Люди в нас непосидючі, тому я думаю, що такий бізнес, він дуже востребований. Так, Валентин? Так, Ганна, так? Пані Ганно, пане Валентине, ми хочемо почути, що ви могли побажати тим, хто ще не релокувався з гарячих точок, можливо, хто ще тримається, сподівається. На що треба їм звернути увагу, на що зважитись? На що звернути увагу? На те, що життя в нас одне. Не можна сидіти, ждати. Треба виїжджати. Так. Тим паче, що у Дніпрі дуже, дуже хороше ставлення для нас, переселенців. Тому так, треба виїжджати. Так, дякую, пане Валентине. Головне – це людське життя, а бізнес можна відкрити в будь-якому місті. Тим паче під такі підтримці. Не питання. Дякую.
І ще я хочу додати, що бізнес у нас соціально відповідальний. Вони ж, то, що вони всі люди скромні, вони майже усі допомагають ЗСУ, займаються благочинністю, і внутрішньопереміщені особи не залишаються осторонь. І вони ж обов'язково всі сплачують податки. Це ж, ну, що сказати, тому місто тільки рада. Так, і ми раді таким підприємствам. Дякуємо вам за те, що ви зважились на цей крок. Дякуємо, що ви продовжуєте свою справу, не зупиняєтесь. І наше місто відкрите для всіх. Дякуємо вам. Дякуємо, що запросили. Нагадую, сьогодні ми говорили про підтримку релокованих підприємств у Дніпрі. В гостях нашої студії був Валентин Горбатюк, директор товариства «Ізолон», яке релокувалося з міста Харків, Ганна Горбачова, власниця магазину пекарні з міста Торецьк, та Ірина Журавльова, начальниця управління регуляторної політики та розвитку підприємництва департаменту правового забезпечення Дніпровської міськради. З вами була Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».